На цьому місці уже вдруге проводять великодній ярмарок. Цьогоріч буде представлено 20 хмельницьких виробників. Проте власну продукцію вони продаватимуть не на центральній вулиці Проскурівській, а в інтернеті. Як розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков, великодній ярмарок перейшов в онлайн-режим і буде тривати протягом місяця. Онлайн-ярмарок відбудеться по 10 травня. Буде відбуватися на сторінках Facebook та Instagram. Відповідно, сторінка так і буде називатися «Великодній ярмарок». Там є достатня кількість підписників, людей, які слідкують за цією сторінкою і перепощують цю сторінку. Тому, власне, там будуть відбуватися усі наші заходи, які пов'язані як із підприємцями і з торгівлею, так і культурно-мистецькі заходи. Як говорить начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька, ідея виникнення Великоднього ярмарку онлайн була на часі. Так як ця ідея виникла, скажімо так, швидко, і швидко її потрібно було реалізовувати, тому насамперед ми запросили тих, хто були раніше зареєстровані для участі у живому ярмарку, ми їм запропонували, чи як їм ця ідея. Ті, хто відгукнулися, звісно, відразу попали в цей ярмарок. Усю продукцію, котра є на Великодньому ярмарку, представляють виробники Хмельницького, додає Руслана Сідлецька. На ярмарку будуть представлені м'ясні, ковбасні вироби. Наші виробники будуть хлібобулочні, ну, звісно, паски, тому що це тематичне свято. Аби придбати необхідну продукцію, потрібно перейти за посиланням на сторінку певного виробника. Щодня ми робимо пости про різних учасників, описуємо, що представляє даний суб'єкт господарювання, яка у нього є наявна продукція. І в самому пості є вказані посилання на їхні сторінки у Facebook і Instagram, за якими можуть клієнти перейти і придбати необхідну продукцію. Директор приватного підприємства Олександр Будник на Великодньому ярмарку представляє хлібобулочні вироби, зокрема головного атрибута Великодня – паску. На Великодньому ринку ми виготовляємо торти, тістечка, здобу, торти на замовлення. Олександр Будник додає, карантин вплинув і на зовнішній вигляд паски. Ми змінили пакування нашої пасочки от з такого відкритого, звичайно, вже в умовах цієї ситуації на повне пакування. Що залишилось без змін, це, звичайно, здобна, класична рецептура тіста. Замовити або дізнатися умови доставки даної продукції Великоднього ярмарку можна у соціальній мережі на сторінках Фейсбуку чи Інстаграму, додає Олександр Будник. Замовити продукцію можна в соціальних мережах. Люди можуть задавати запитання, наші менеджери завжди дадуть відповідь про умови доставки, ціни, дату доставки, тобто це буде максимально зручно. Маленька паска – 10 гривень, середня – 15 і 0,5. Ось така пасочка у нас – 30 гривень. Майстриня із рукоділля Тетяна розповідає, що бере участь у Великодньому ярмарку вже другий рік поспіль. Мені виробили, ми торгували біля Шевченка. У нас був дерев'яний будиночок, де ми могли представити всі наші товари, і люди могли безпосередньо прийти, вибрати прикраси. Інтернет-магазин, який представляє Тетяна, пропонує різні великодні прикраси. Це, можливо, можуть бути оздоблені кошики, шита іграшка, кролики, курчатка, яєчка, писаночки, галуночки. Маса всього, аби свято відбулося. Майстриня додає, що і для рукодільниць знайдеться чимало декору на оздоблення власних виробів. Це і писаночки ті самі, і багато натурального декору, вербові гілочки, багато квітків весняних, які можна використати в прикрасі, наприклад, віночка. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.